родила біленьку, як папки, а ти мене подірали в грібок. Запальні коломийки, давні народні пісні та автентичний вишитий одяг. Турківщина поринула у справжню атмосферу бойківської культури. Ой, били мене, били, перепали цями, це не волочив за волотницями. Приїхали на фестиваль і закордонні гості, зокрема творчі колективи із Сербії, Польщі, Чехії, Франції, Англії, Німеччини та Сполучених Штатів. Микола Степаник приїхав із Другобичини. Корінний бойківчанин грає на трембітах. Зі собою, каже, завжди має стрій, який перейшов у спадок від батьків. От я в тім вбранні, то одяг з полотна моєї мами. Мама робила то полотно, ткала. Брала веретеном, ткала. От. А то узор такий, як тато мій нашив сорочку. Ми тим живемо, тому що бойки трохи були забуті, тепер то все відроджується. Ну і стараємося, щоб підтримувати традиції. Багаторічний організатор та засновник фестин Петро Косачевич каже, нині активно працює над тим, аби співоче поле, де проводять фестини, перетворити на музей бойківської культури. Ми би сюди завезли бойківські двори, от, бойківські хати, які знищуються з часом. І ми би тут зробили на зразок музею, підключивши, звичайно, Львівщину, Івано-Франківщину. Присутніх на фестивалі не злічити. Галявина вщент заповнена людьми. Танцювали усі. Всесвітні бойківські фестини відбулися вже вшосте. Вперше їх організували у 1992 році. З того часу захід відвідали більше 900 тисяч людей. Мар'яна Оленська, «Правда наживо», телеканал НТА.